Скандал у столичній клініці Охматдит. Дівчинка-волонтер стала випадковим свідком побиття хворої дитини. Маленький пацієнт став жертвою власного опікуна. У ситуації розбирався Василь Зима. Прийшла допомогти, а пішла у сльозах. 15-річна Естер майже щодня допомагає подрузі, яка лікується у відділенні для ВІЛ-інфікованих дітей у клініці Охматдит. Пацієнти закритого відділення потребують і уваги, і піклування, та й просто розради. Тож, коли маленького хлопчика, який грався біля своєї палати, почала лупцювати жінка, приправляючи кожен удар нецензурною лайкою, Естер просто втратила дар мови. Вони щось там писали, рисували, йому щось не вийшло, він почав плакати, вона почала його сильно бити, почала мати. Ну, я была в шоке, если честно. Это была ужасная картина. Вот. Она начала его сильно бить по спине, очень сильно, и через каждое слово материлась. Дівчинка каже, найстрашніше у цій ситуації те, що розлучну жінку ніхто не наважився зупинити, тільки лякали, що вижнуть її з відділення. Саме ця фраза і переконала Естер у тому, що била хворого працівниця клініки. Ідемо до завідувачки, аби знайти винну. Прибіть главному врачу, зберуть всіх сотрудників, будемо робити. Хорошо. Замість головного лікаря нас зустріла його заступник. Вражена почутим, вирішила тут таке знайти винуватця, який підняв руку на хвору дитину. Хоча одразу запевнила, що співробітник клініки не міг побити маленького пацієнта. Наші співробітники, вони взагалі всі опікуються цими дітьми як рідними. Упізнати забіяку запросили лише Естер. Журналістів попросили почекати на дворі. Виявилося, що підняла руку на онука бабуся-опікун, яка живе у відділенні для ВІЛ-інфікованих разом з хворою дитиною. Застосувала фізичну силу, так. Але більше ніхто не міг сказати, що ця сила ще застосовувалася. У дитинки немає мами. Дитинка бабуся-опікун. І вона знаходиться постійно з цією дитинкою. Медики кажуть, тут таке вперше. Обіцяють зробити все, щоб більше подібного рукоприкладства не було. Але вжити радикальніших заходів не можуть, бо вихід один – позбавити бабусю опікунства. Але до цього навряд чи дійде справа. Конфлікт вирішився, але тільки наполовину. Бабуся, яка побила свого онука на очах у співробітників клініки, продовжує мешкати у відділенні для дітей, хворих на ВІЛ-СНІД. Адже вона єдина рідна людина і єдиний опікун для свого онука. Василь Зима, Геннадій Анікієнко. Новини, телеканал «Інтер».